Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студія для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І далі коротко про головне. Сьогодні в Миколаєві для колишніх військовослужбовців організували захід «Військова служба за контрактом. Престижність, стабільність, гідний заробіток». На базі Миколаївського спортивного комплексу «Надія» відбувся міжнародний турнір зі змішаних єдиноборств «Road to WWFC-17». Тож, про ці та інші події більш докладно. У обласному центрі зайнятості відбувся інформаційно-просвітницька захід «Військова служба за контрактом. Престижність, стабільність, гідний заробіток». Заступник військового комісара Миколаївського обласного військового комісаріату Олександр Жолодь каже, щоразу після подібних зустрічей близько 50 людей обирають для себе вакансію в лавах Збройних сил України. Для міста Миколаєва, я думаю, 8 тисяч зарплата – це більш-менш добре. Для контрактника, який тільки прийшов в армію. Ну і знову ж таки, хочу нагадати, зона проведення антитерористичної операції – перша лінія, плюс 10 тисяч. Друга, третя – плюс 4 і 5 тисячі на місяць. Серед тих, хто шукає роботу, Олексій Луценко. Чоловік був мобілізований, служив на сході України. Сьогодні пригласили мене, щоб мог ознайомитися з воїнськими частинами, які приглашають. Сьогодні запросили мене, щоб міг ознайомитись з військовими частинами, які запрошують на військову службу. Я вважаю, що багато хто повинен підтримати цю ініціативу. Не тільки через хороші зарплати і стабільність, а те, що ще в нас йде агресія з російської сторони. І треба захищати свою країну, треба стримувати цю агресію. Після поранення Олексій отримав статус інваліда війни. Довго чекав закону, поки прийняли для інвалідів, тому що важкувато. Не кожна військова частина може взяти інваліда до себе на службу. Але ось закон прийняли, слава Богу. Буду спілкуватись, може для себе знайду щось своє. Подібні заходи в обласному центрі зайнятості проходять щоквартально, починаючи з 2016 року. Участь беруть всі військові частини Миколаївського гарнізону і не тільки. До нас вже стало доброю традицією приїздять військові частини з Одеси, з Херсонської області. Сьогодні навіть у нас в гостях військові частини, які базуються і працюють в Маріуполі. За 2,5 роки в подібних заходах з військовими частинами участь взяли близько 30 тисяч осіб. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Під час холодів в кожному районі Миколаєва працюватимуть пункти обігріву. На період зниження температури нижче 3 градусів морозу передбачена цілодобова робота пункту обігріву та ночівлі по проспекту Миру 2А. Департамент праці та соціального захисту населення підготував 5 місць обігріву, видачі гарячого харчування і теплого одягу. 4 в територіальних соціальних центрах, що є в кожному районі міста, та 1 по вулиці Круговій. На період аномальних зниження температури силами головного управління ДСНС України Миколаївській області можуть бути додатково розгорнуто намети в місцях масового скупчення людей. Адміністраціями районів передбачені додаткові денні пункти обігріву на базі підприємств, розповів начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради Олександр Герасіменя. Крім того, на залізничному вокзалі підготують 400 місць очікування для транзитних пасажирів. Ще 50 таких місць організують на автовокзалі. Також по місту працюватимуть соціальні патрулі. Їх завдання – виявити осіб, які потребують допомоги, і направити їх в місця обігріву. І до спортивних подій. На базі Миколаївського спортивного комплексу «Надія» відбувся міжнародний турнір зі змішаних єдиноборств «Road to WWFC-17». Участь взяли 24 спортсмени з 7 країн світу. Біля спортивного комплексу збираються городяни та гості міста. В цей час спортсмени за лаштунками готуються до змагань. Трішки хвилювання, але коли вже заходиш в октагон, вже все пропадає, просто потрібно працювати і все. Це мій 27-й бой по счету, тому нічого звичайного. Тобто є чуть переживання, як звичайно, всі бої. Це спорт. За рингом ми нормально спілкуємося. Це спорт. А за рингом ми нормально спілкуємося. Тут немає ніяких ворогів. Це спорт. Як то кажуть, на рингу не буває друзів. Там ми б'ємося. Хто сильніший, той і виграє. О 18-й годині відкриття змагань. Бійці виходять на сцену, аби привітати публіку. Після – гімн України у виконанні української співачки Світлани Тарабарової. Запануємо ми.
мої браття у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу. Турнір розпочинають дівчата. 20-річна Тетяна Вознюк з Києва та 18-річна Ганна Біденко з Миколаєва. Вагова категорія 61 кілограм. Технічним нокдауном перемогу дістала миколаївська спортсменка Ганна Біденко. Дуже сильна дівчинка. Могла виграти мене больовим на руку. Але все пішло в мою сторону. Вдалося вибратися з ліктевого важеля. На октагон вийшли Костянтин Шаповалов з Миколаєва та Андрій Вигулярний з Дніпра. Вагова категорія 93 кілограми. Бій чоловіків тривав 3 раунди. Костянтин Шаповалов розповів про свій бій. В погоні з цими сильними ударами, конкретними, проморгав. У гонитві за цими сильними ударами, конкретними, прогав і проходив ноги. Суперник хороший, але, як бачите, він бореться більше, а я розраховував на те, що ми поб'ємося. Ну нічого, в цілому задоволений турніром. Не задоволений своїм виступом до кінця, в повній мірі. А так все чудово. Усього на октагоні виступило 12 пар. Участь у турнірі взяли спортсмени з України, Грузії, Киргизстана, Азербайджану, Вірменії, Іспанії, Бразилії. За підсумком поєдинків спортсмени матимуть змогу підписати контракти зі спортивними лігами Іспанії та Франції. За підсумками змагань учасники можуть брати участь за межами України. На сьогоднішній момент у нас підписані договори з представниками ліг з Іспанії та Франції. Після цього турніру, хто себе як покаже, ліги Іспанії і Франції пропонуватимуть нам контракти. І після цього хлопці поїдуть і будуть не тільки відстоювати честь нашої країни, а й зробляти фінанси. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І наступний випуск новин вже о 17:00 із Наталією Запасновою. Я прощаюсь з вами і бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.